Так, бачу 14 учасників. Колеги, вітаю. Стартуємо за декілька хвилин. Бачу майже щосекунди, що збільшується кількість учасників. Давайте дочекаємось. Бо зареєстровано 50 плюс людей, поки 22 учасники. Спробуємо до 30 довести. Почнемо. Алло. Он сдан. Так, бачу, що за хвилину стало тільки менше людей. Знову вирівнялось 23. Окей. Ну що, колеги, давайте стартувати. Бо ми якраз в межі 22-23 учасника. Можливо, решта доєднається вже в режимі запису і подивляться на цей івент. Колеги, всіх вітаю від імені новообраної Ради комітету з питань нерухомості та будівництва АПУ. Це перший івент, який проводиться, мабуть, навіть в цьому році. І точно перший, який проводиться новообраною Радою. Ради такі можливості. Сьогодні темою нашого засідання будуть можливі транзакції з нерухомістю, обмеження в роботі державних реєстрів. Модеруватиму цей захід я. Мене звати Кохан Андрій, старший юрист Астерс, заступник голови комітету нерухомості та будівництва АПУ. Нашим поважним гостем є пан Дмитро Кирилюк, нотаріус, кандидат юридичних наук, екс-директор департаменту нотаріату та державної реєстрації Мін'юсту України. До нас мала також доєднатися пані Наталія Казаєва, голова відділення Нотаріальної палати України по місту Києву, але, на жаль, у неї стався форс-мажор, тому сьогодні проводимо захід без неї. У нас в порядку денному два питання. Це особливості роботи державних реєстрів в період воєнного стану. Подивимося на цю проблематику в ретроспективі, як це було починаючи з 24 лютого, як ситуація змінилася станом на зараз. Також поговоримо про конкретні можливі операції з нерухомістю, про особливості, можливі проблеми тощо. Пане Дмитро, буду передавати вам слово. Просто в якості невеликого вступу до питання 1 пам'ятаємо так, що чи в день початку війни, чи 25 лютого реєстр прав вже був заблокований, да, тобто не можна було здійснювати будь-які реєстраційні дії. І по суті, наскільки я потім розумію, нотаріальні дії, здійснення такі дії було також заблоковано, хоч відповідні постанови Кабміну були прийняті пізніше щодо реєстраційних дій від 6 березня, щодо нотаріату
в умовах воєнного часу 28 лютого. Але, наскільки пам'ятаю, ще до цього часу так були вже, мабуть, на підставі якихось внутрішніх розпорядчих документів Мін'юсту обмежена робота як нотаріусів, так і взагалі реєстру прав. Розкажіть, будь ласка, інсайди і якісь практичні моменти по функціонуванню державних реєстрів. І, до речі, якщо зможете поділитися інформацією не тільки щодо реєстру прав, а й щодо ДЗК, також буде цікаво. Дякую за надане слово. Розповім спочатку. На жаль, нас застали події 24 лютого 2022 року. Не будемо зупинятися. Зазначимо лише те, що вже досить оперативно керівництво і Мін'юст, і керівництво ДП НАІС приймають оперативне рішення, правильне на той момент, зупинити доступ нотаріусів і реєстраторів до реєстрів. Тобто реєстри ніхто не припиняв, не закривав, закрився доступ до них. І крім того, наскільки мені відомо, відбулося перенесення фізичних носіїв з цими реєстрами в безпечне місце. На цьому, я думаю, зупинятися не буду. На жаль, вимушено, оскільки ніхто не знав, як буде розвиватися обстановка в країні, були заблоковані практично всі нотаріальні дії, пов'язані з нерухомим майном та бізнесом, та реєстрацією бізнесу. Що це означає? Тобто нотаріуси, не маючи доступу до Державного реєстру речових прав, не можуть чинити жодної дії з нерухомим майном. В той же час нотаріуси, а також інші реєстратори, не маючи доступу до ЄДР, Єдиного державного реєстру, не можуть чинити жодної дії з юридичною особою, наприклад, зміна учасників, зміна директора тощо. І країна потрапляє в певний колапс. Потрапляє в колапс чому? Оскільки, незважаючи на те, що в країні війна, є певні цивільно-правові потреби в цивільному обороті і є певні бізнес-потреби. Тобто, що це означає? Кому щось треба продати, кому щось треба купити. А найскладніше, що відбувається, це реєстрація юридичних осіб. Чому? Оскільки досить багато підприємств фактично втрачає своїх керівників через їх призов на військову службу, і виникає нагальна необхідність у внесенні відповідних змін у державних реєстрах. Так само відбувається процес міграції підприємств зі сходу на захід, який також супроводжується реєстраційними діями. Мін'юз шукав якісь тимчасові виходи з ситуації, включав якихось реєстраторів до реєстрів, які здійснювали ці реєстраційні дії. Я, на жаль, через обмаль часу не можу розповідати всі деталі історії, але стало ясно, що той мізерна кількість реєстраторів, які знаходяться в певних відносинах з Мін'юстом, вони елементарно не можуть задовольнити потреби цивільного обороту, а також потреби бізнес-обороту. Крім того, в певний момент відбулася певна напруженість і в нотаріальній спільноті. Чому відбулася ця напруженість? Спробую пояснити. Тому що виникала дивна ситуація. Спочатку нотаріат повідомив як, що реєстри не працюють, і крапка. І всі сиділи, мовчали і нормально це сприймали. Потім з'ясувалося, що насправді реєстри відкриті, і в них певними особами можуть вчинятися певні дії. Це певні особи, внесені до переліку тощо. Нотаріат став зрозумілий, що тоді не зберігається головна така продекларована цінність, заморожування реєстрів. Ви зрозуміли, що мається на увазі. От заморозили реєстри, як це було 24 станом 24 лютого, так він і стоїть. Цього теж немає. Тоді почався вже активний рух нотаріальної спільноти, який був підтриманий народними депутатами тощо, направлений на включення реєстрів. І особливе обурення, тут я скажу такий теж інсайт, ви, юристи практикуючі, ви мене зрозумієте, оскільки фактично 7 тисяч нотаріусів втратили можливість отримувати дохід, втрачає можливість отримувати дохід десь 14 тисяч супроводжувального персоналу, в
той же час, що у нас виникало здивування, нам пояснювали, як це. Ну, ми не можемо там включати реєстри, бо нема кому там працювати, тощо, всі розбіжалися. Ну, таке пояснення було. І тут виникає дивне в нотаріаті обурення. А чому так? Чому, наприклад, працівник Мін'юсту, який щось контролює, наприклад, отримує повну зарплату в повному обсязі, ну, і знаходиться десь за кордоном, і у нас замкнута реакція. Нотаріат не працює через те, що хтось там з Мін'юстом не на своєму робочому місці. Ну, і почався такий активний рух нотаріальної спільноти на включення реєстру. З Мін'юстом відбувся певний діалог, результатом якого стало те, що треба шукати компроміс. Компроміс направлений на встановлення певних правил гри в умовах воєнного стану. І тут я цілком підтримую позицію Мін'юсту, який повідомив про те, що да, ми будемо якось включатися, але за певними обмеженнями. Тобто включать не всіх нотаріусів і включать не всі дії і обмежать перелік дій. І ось народжується постанова номер 480 19 квітня. Вона далася нелегко, оскільки вона містить досить іноді суперечливих положень, які йдуть супереч законам України і так далі. А також там порушують права нотаріусів тощо. Яка концепція цих змін була? Перше, були встановлені певні вимоги до нотаріусів. Тобто нотаріус, який, до якого застосовувалися Мін'юстом засоби реагування, такі як блокування доступу до реєстрів там строком, я не буду зупинятися детально на цьому, їх не включали до спеціального переліку. В постанові 480 з'являється така права категорія, як особливо цінне майно. Це означає, і визначається концепція, що дії з особливо цінним майном можуть чинятися лише нотаріусами, які включені до переліку тих нотаріусів, які можуть працювати з особливо цінним майном. Що таке особливо цінне майно, якщо коротко? Це нерухоме майно, це активи якісь тощо. До речі, автомобілі до цієї категорії не віднесли. І концепція була яка? Що ось нотаріус, він там білий, чистий, ну це я умовно кажу, він може працювати з такою категорією майна. Ті нотаріуси, які не включені до переліку, працюють тільки з нецінним майном. Крім того, перевірили, була запроваджена процедура знаходження нотаріуса на робочому місці. Тобто включили тільки тих нотаріусів, які фізично знаходилися на визначених своїх робочих місцях. Потім ідемо далі, що було закладено всю концепцію. До речі, я ще на початку скажу, що щоб ні у кого не виникало сумнівів, да, є таке питання, що певний час, вже починаючи з війни, через кризу постачання спеціальних бланків нотаріальних документів було впроваджено можливість вчиняти певні дії нотаріальні на білому аркуші паперу. Я не буду зупинятися детально на цьому. Потім зрозуміло, що це була досить неправильна практика, оскільки пішли підробки тощо. Але все ж таки ця концепція невикористання бланків для деяких категорій довіреності там тощо чогось залишилася, однак містить в собі певні небезпечні моменти. Потім стали міркувати. А давайте подумаємо, які дії є небезпечними. 400 нотаріальні, які можуть призвести до рейдерства тощо. І спільними зусиллями з Мін'юстом, нотаріальної спільноти депутатів було б напрацьовано те, що певні дії були заблоковані. Перша дія – це внесення майна до статутного капіталу. Вирішили, що в умовах воєнного стану ця дія не є доречною. Чому так? Оскільки саме цю реєстраційну дію часто використовували для зловживань. Потім є така, знаєте, як буває, внесли майно до статутного капіталу, а далі відбувається, як ми його називаємо, ланцюжок або карусель. Що відбувається? Майно перекидується кілька разів, і потім важко знайти кінці. Для цього постанову номер 480 внесли концепцію неможливості повторної перереєстрації права власності на нерухоме майно раніше, ніж один місяць з моменту попередньої реєстрації.
Це правильне нововведення, вона блокує ланцюжок перекидок. Оскільки, ну ви знаєте, як робиться будь-яка махінація з нерухомим майном. Для того, щоб створити добросовісного набувача, чи створити ілюзію добросовісного набувача, майно перекидається кілька разів, і потім особі, яка втратила майно, важко відновити свої права. І ми підтримуємо це концептуально. Потім 480 постанова вноситься досить цікаве нововведення стосовно територіальності. Є у нас 55 стаття закону про нотаріат, юристи про неї знають, яка дозволяє вчинити певну дію, пов'язану з відчуженням майна, або за місцем знаходження майна, або за місцем знаходженням сторони, місцем реєстрації певного правочину. Постанова 480 підрізає 55 статтю. І ну, тут у нас у юристів виникає питання, яким чином підзаконний акт відрізає закон. Ну, не будемо зупинятися на це. Ми розуміємо, що воєнний стан і ситуація надзвична. І встановлюється правило, що тепер будь-яка дія з нерухомим майном чиняється за місцем знаходження цього майна. Всі знають цю норму, я так думаю, там ну, вже настраждалася. А потім ми через буквально кілька днів з моменту початку дії цієї постанови розуміємо, що ми припливли. Припливли чому? Оскільки фактично постанова номер 480 заблокувала іпотечні відносини. Поясню на прикладі. Один договір іпотеки, 10 об'єктів нерухомого майна. Як можна їх одного нотаріуса зробити? А ніяк, оскільки діється прив'язка до місця. Потім, я ще забув сказати, 480 постанова, найбільший її такий запобіжник для зловживань, були довіреності. Вона встановлює те, що жодна дія, направлена на відчуження майна, не може вчинятися за довіреністю. Тобто, продати майно не можна за довіреністю, а купити майно за довіреністю можна. Я не буду зупинятися на цивільно-правових аспектах конституційних, інституційних тощо такого нововведення, але є певне порушення прав людини, оскільки особа могла заздалегідь видасти довіреність, а зараз не може з'явитися до нотаріуса. Але я припускаю, це моя така суб'єктивна думка, чому ця норма була впроваджена. Перше, це те, що по Україні вже гуляла величезна кількість довіреностей, викладених на білих папірцях. Ну, те, що маємо, те, що маємо. А інша причина, це вже не моя думка, це об'єктивна причина, це те, що, на жаль, в умові воєнного хаосу досить важко встановити, хто є живий, хто є, на жаль, мертвий. Невчасно здійснюється факт реєстрації смерті, і тому є ризик такий, що, на жаль, людина може бути вже не живою, яка була видала довіреність, десь гуляє від неї довіреність, а як ми знаємо, згідно Цивільного кодексу, будь-які відносини щодо представництва, в тому числі за довіреністю, припиняються з моменту смерті довірителя. Підсумовуючи те, що я сказав, давайте я так перелічу. Які були концептуальні зміни включення нотаріусів в умовах воєнного стану? Але, ну, як ми вважаємо в нотаріаті, досить перетримали цей документ, оскільки в країні відбулися певні ґрунтовні, ну як вам сказати, негативні наслідки. Тобто, фактично, країна була заблокована 2 місяці. З 25 лютого 2022 року по 19 квітня 2022 року. Самі розумієте масштаб тих негативних наслідків, які відбулися. Сумуючи викладено, що відбувається в умовах воєнного стану? Реєстри включаються, туди включають тільки, ну назвемо так, перевірених Мін'юстом нотаріусів, затверджених. Забороняється вчинення будь-яких правочинів за довіреністю, забороняється будь-які повторні перекидки майна не раніше, ніж через 3 місяць, забороняється внесення майна до статутного капіталу тощо. Так само встановлюються певні обмеження щодо там розпорядження частками в статутному капіталі тощо. Тобто відбувається певне концептуальне обмеження.
Крім того, впроваджується територіальність, яка нічого не дала для збереження майна, а тільки заплутала людей і призвела до порушення цивільного обороту. І тепер виникає, власне, питання, це вже трошки історія, 480-та постанова, тому що ми вже деякий час живемо за новим документом, який було прийнято Кабінетом міністрів 24 червня 2022 року. Це постанова номер 719. Дмитро, поки не побігли далі. Коротке питання щодо екстериторіальності. По 419 постанові для Києва та Київської області було виключено, виключення. А у зв'язку з чим, не підкажете? Давайте так. Це тонке питання, дякую за нього. Це було, значить, було загальне правило яке? Вчинення майна тільки за місцем знаходження будь-яких там пробоїв. А ви правильно підмітили, що Київська область і Київ був встановлений спеціальний режим. Поясню чому. Київ і навколишні міста, вони трошки звелися вже, ну ви це знаєте. І було повне побоювання, що в певних місцях навколо Києва буде дефіцит нотаріусів. На жаль, це на той момент, на момент прийняття, це була тільки звільнена Буча, тільки звільнений Ірпінь, тільки звільнений, ну давайте так скажемо, північно-західна частина Київської області була тільки звільнена, так само і в Броварському районі. І було впроваджено таке правило. Але не треба її плутати з якоюсь екстериторіальністю. Не зовсім так. Тобто, діяло яке правило? Що правочин щодо нерухомого майна, яке знаходиться, наприклад, в Київській області, може вчинити нотаріус, зареєстрований у місті Києві тільки тоді, коли одна із сторін договору зареєстрована в місті Києві. Тобто таке право. І навпаки, якщо, наприклад, броварський нотаріус міста Бровари бажає вчинити правочин щодо квартири в місті Києві, то хоча б одна з людей повинна зареєстрована бути відповідно на його території, де діє цей нотаріус. Тобто була загальна правила, яка у всіх областях територіальність, міста Київ і Київська область спеціальний режим чинення нотаріальних дій та реєстрації. Потім ми знаємо, тобто фактично в Києві і Київській області застосовувалась стаття 55 закону про нотаріат. Який говориться, що правочин щодо нерухомого майна може вчинятися або за місцем знаходження цього майна, або за місцем знаходження реєстрації однієї з сторін правочину. Коли вже вийшла 24 червня 2022 року постанова номер 719, то вже ця концепція міста Києва та області відпала, оскільки для всієї території України було повернуто довоєнну концепцію, це було відновлено дію статті 55 закону України про нотаріат. Тобто станом з моменту прийняття цієї постанови правочини щодо нерухомого майна вчиняються за наступним принципом. Або за місцем знаходження майна, або за місцем знаходження однієї з сторін правочину. Тобто ми повернулися в стан, який діяв до 24 лютого 2022 року. Тому, хто нас зараз якби слухає і може розуміти, що все з територіальністю тепер так, як було раніше. І це правильно. Так, власне, цікаво, що буквально в режимі онлайн ці зміни додаються на портал Rada.gov. Я відкрив відповідні постанови десь годину назад, там не було ще згадки про 719 постанову, тільки що оновив і з'явилося там з надписом в режимі опрацювання. Тобто, по суті, те, про що ви говорите, це до цього часу був певний інсайт. Не так багато було. Зовсім інсайт. Справа в тому, що я знову таки, спочатку, знаєте, от будь-яка постанова проходить, це не був інсайт, це був, так сказати, офіційний інсайт. Спочатку ми бачимо, що постанова прийнята на сайті Кабінету міністрів. Так,
Потім ми знаємо, з якого моменту вона для нас, юристів, є, ну, як сказати, актуальною. З моменту публікації у спеціальному виданні. В даному випадку це урядовий кур'єр. Ми в урядовому кур'єрі, ну, по крайній мірі, я бачив тільки електронну версію на січеню, ця постанова вже є. Що стосується порталу Rada.gov.ua, то він спрацьовує з певним запізненням. Тому, коли ми користуємося цією інформацією, ми опиняємося в дивній ситуації. Я, як юрист, дивлюсь на портал Rada.gov.ua. Для мене може цієї постанови не існувати, якщо я не знаю певних тонкощів. А насправді у часі вже ця постанова деякий час діє. Зараз вона з'явиться, інтегрований текст у відповідні нормативні акти, у куди вносяться зміни, і нам буде вже більш все зрозуміло і все буде більш актуалізовано. Ще раз повторюсь, що ця постанова є комплексною, і вона вносить ряд змін у низку постанов. Їх я можу назвати 4. Це 164-та, яка регламентує нотаріат в умовах воєнного стану. Це 209-та, яка регламентує державну реєстрацію в умовах воєнного стану. Це 187-ма постанова, яка регулює питання захисту національних інтересів за майбутніми позовами держави Україна у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Цікава постанова, можемо поговорити про неї. І 1290 постанова, вона мала цікава для юристів, вона просто регулює обіг бланків нотаріальних документів тощо. Тобто цей продукт, який ви зловили тільки що на сайті, він знову комплексно вносить зміни і вводить якісь нововведення. І от це символічно відбулося, я теж так прощовкнув тільки зараз, і ми можемо говорити вже, що от ми живемо за новою концепцією нотаріату та державної реєстрації. І зараз, я думаю, буде правильно, якщо я не буду говорити, як було. Було, ми починали з певних обмежень якихось, і вони починали, потім розуміли, що ці обмеження, вони здатні заблокувати цивільний оборот. Тепер ми можемо поговорити, що є станом на теперішній момент. Знову, я зупинюсь по порядку. Постанова 719, вона конкретизувала, що таке особа, пов'язана з державою агресором. Тепер чітко діє норма, яка відсилає нотаріат та державних реєстраторів до 187 постанови, яка встановлює перелік цих осіб. А як ми знаємо, певним особам обмежується можливість доступу до нотаріальних та реєстраційних дій. До речі, вам трошечки так, ну, теж не інсайду, а таких думок, знаєте, от обмежує повністю доступ для осіб, пов'язаних з Російською Федерацією, як потім виявилося, що у нас є в Україні банки, які пов'язані з Російською Федерацією, правильно, да? А обмежити їм якийсь доступ до нотаріату тощо, це означає, в першу чергу, порушити права своїх же українських громадян, які... Це системні банки. Так, і до того, ви знаєте, це досить великі банки, я не називаю які, ви і так їх знаєте, да. І роботу їх було заблоковано, а порушувались права українських громадян. Це перше. Друге. Ця постанова провадила певні послаблення щодо нотаріусів. Тобто фактично зараз можуть бути включеними до роботи з цінним майном нотаріуси, щодо яких Мін'юстом не приймалося рішення про анулювання або не менше 2 рішень про блокування доступу до реєстрів, принаймні 2 з яких на строк більше місяця. Ну, важко сприймається на слух, але я поясню просто. Невеликих порушників включать абсолютно більшість нотаріусів. За бортом залишиться лише невелика кількість, особливо злісних порушників реєстраційного законодавства. Їх не так багато. Тобто ви будете свідками того, що зараз все більше і більше нотаріусів відновлять свою роботу. Значить, конкретизовано також в цій постанові, на жаль,
ми досить сприймаємо це з жалем, певне обмеження щодо адміністративно-територіальних одиниць, де не працюють реєстри. Це, на жаль, тимчасово окуповані території, і нотаріуси, які там, до речі, нотаріуси працюють на тимчасово окупованих територіях, в тому числі у місті Херсон тощо. Але, на жаль, вони можуть чиняти тільки окремі дії, тільки довіреності на право розпорядження коштами на рахунках, а також нотаріальні дії, які відповідно до законодавства можуть бути вчинені без використання спеціальних банків нотаріальних документів. Вчинення інших нотаріальних дій забороняється. Як це не дивно, але в таких містах, як Херсон, Мелітополь тощо, працюють українські нотаріуси, але, на жаль, і це питання досить дискусійне, оскільки громадяни, які залишилися на тимчасово непідконтрольних територіях України, які не можуть виїхати, не можуть реалізувати свої права, оскільки нотаріуси там, на жаль, працюють у дуже підрізаних умовах і можуть чиняти лише, назвемо так, дрібні нецінні довіреності і якісь заяви. На жаль, це так. Ми спілкувалися з нотаріусами, які знаходяться там, вони цю ідею не підтримують. Я особисто теж не вважаю, що це правильно, оскільки це моя суб'єктивна думка, що все ж таки громадяни, які залишилися там, мають право на реалізацію своїх цивільних прав, в тому числі право на розпорядження майна. Перейдемо ми далі. Нововведенням постанови 719 ЄТ, що виключена заборона нотаріального засвідчення справжності підписів на актах про передачу нерухомого майна до та з статутних капіталів. В 480-й постанові було обмеження, що заборонено передача майна до статутного капіталу ТОВ, я про це говорив, а нарешті цю заборону вже знята і нотаріус тепер може посвідчувати справжність підпису на актах приймання передачі майна до статутного капіталу. Тепер, ще хочу зупинитися. Я не знаю, чи цікаво це спільноті чи ні. Це питання іпотечних правовідносин, питання звернення стягнення в умовах воєнного стану. Це 37 стаття закону про іпотеку, це 38 стаття закону України про іпотеку тощо. Це цікаво, але пропоную не сильно глибоко туди. Не сильно глибоко. Так, концептуально, що зараз діє? Досить. Якщо кожен юрист там думає, що заблоковано все, не так. Насправді, 37-38 стаття продовжує діяти, а мораторій встановлено цікавим законом про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо дії норм на період воєнного стану 15 березня. Мораторій встановлено лише щодо споживчих кредитів. Що таке споживчий кредит, можна дізнатися в спеціалізованому законі про споживче кредитування. Щодо інших іпотек, щодо інших кредитів, треба пам'ятати, що в умовах воєнного стану немає встановленої заборони на примусову реалізацію кредиторам своїх прав на задоволення вимог. Тобто право таке, споживчий кредит під мораторієм, не споживчий кредит, велкам 37 стаття, велкам 38 стаття закону про іпотеку тощо. Детально не зупиняюся, оскільки це буде досить довго. Також я говорив на початку, 480-та постанова, правила одного місяця, не можна відчужувати майно далі. В цій постанові правило збережено, але трошки якби послаблено. Тепер воно зводиться не до абсолютної заборони, що от місяць пройшов, все, місяць нічого не можна зробити, а тільки у випадках, якщо це право було набуте під час воєнного стану на підставі договору, це перший випадок, і другий випадок у зв'язку з передачею майна власність юридичної особи як внесок до статутного капіталу. Що це означає? Що, наприклад, якщо майно було набуте на підставі договору
договору. Треба місяць чекати з моменту реєстрації. Якщо було внесено чи винесено статутного капіталу, треба місяць чекати. А ось, наприклад, якщо майно було набуто особою на підставі свідоцтва про право на спадщину, людина отримала спадщину. Все. Хоч завтра вона може це майно вже продати. Тобто це обмеження місячне, воно було трошечки послаблено. Крім того, може помилятися, але мені здається, до 719 постанови теж спадщина була виключена. Ні, там не спадщина була виключена, це інші випадки, я просто наводжу вже такі загальні. Тобто зараз тільки зводиться два. Якщо договір був вчинений на умовах воєнного стану за воєнного часу, то не можна, треба місяць чекати. Так само треба місяць чекати, якщо майно було внесено до статутного капіталу, або місяць, якщо воно навпаки, я назву це просто винесено зі статутного капіталу, така дія також є. Тобто такий певний невеликий запобіжник, да, на найбільш ризиковані операції. Чому цей запобіжник знову-таки був встановлений? Оскільки досить часто він використовувався зловживаючими особами для того, щоб швидко і з найменшими затратами створити отакий ланцюжок. Три рази внесли в статутний капітал, винесли, продали, перепродали, потім не можемо знайти кінці. Зараз цей запобіжник не дозволяє вчинити ланцюг перекидок нерухомого майна. Крім того, найбільш таке цікаве нововведення, нарешті відновлено, але не повністю, дію довіреності. Тобто тепер можна продати нерухоме майно за довіреністю. Навіть за довіреністю, яка була посвідчена за кордоном тощо, або у консульській установі України. Але встановлено знову такий запобіжник, яке є загальне правило. Довіреність, якщо вона видана, вона не є старішою за місяць, я буду спрощено говорити. От довіреність, вона була видана 20 днів тому. Я можу приспокійно тепер прийти до нотаріуса і відчужити нерухоме майно. Якщо ж виникає таке право, що довіреність видана українським нотаріусом старша за місяць, я так спрощено говорю, вона, наприклад, була видана 15 квітня, то нотаріус може посвідчити правочин за цією довіреністю тільки після того, як буде надано йому підтвердження дійсності цієї довіреності і справжність підпису на яких засвідчується нотаріально. Що це означає? Що ось вам недостатньо мати просто довіреність. Якщо ваша довіреність без іноземного елементу українська старша за один місяць, або довіреність з іноземним моментом старша за 2 місяці, ви маєте підтвердити дійсність цієї довіреності. Тому впроваджується така категорія правова, як заява довірителя про підтвердження дії довіреності. І тут встановлені певні диференційовані також підходи. Тобто, якщо мова йде про довіреність, яка посвідчена українським нотаріусом, то перед чиненням нотаріальної дії на відчуження майна має бути надана заява про підтвердження довіреності, яка не є старшою за 7 днів. Тобто, зрозуміло правильно, у вас є давня довіреність, але нотаріус посвідчить правочин тільки тоді, коли до неї буде додавати ще підтвердження легітимності цієї довіреності. Ось така ось заява. Я не знаю, як це буде реалізовуватися на практиці, якщо людина знаходиться за кордоном, це буває досить важко. Але знову таки, якщо довіреність посвідчена консульською установою або відповідно до законодавства іноземної держави, то така заява має бути не старша за 1 місяць. Тобто, зрозуміло, загальне правило. Довіреність старша за 1 місяць потребує підтвердження своєю легітимністю заявою. Щодо заяви встановлені також диференційовані підходи строку придатності цієї заяви для підтвердження факту того, що довіреність є дійсною. Така є у нас концепція. Я не буду зараз її обговорювати на рахунок, чи відповідає ця концепція там відносинам взагалі, чи щось. Це вже ми, залишимо, але маємо
те, що маємо. Так само я вже говорив, що виключення обмеження щодо територіальності. Тепер ми повернулися до класичної 55 статті закону про нотаріат. І ми переходимо до іншого цікавого питання – це спадкування. Як ми знаємо, в умовах воєнного стану було зупинено перебіг строків. Це не тільки в відносинах спадкування, це в інших відносинах. Але є маленьке але. Ми зрозуміли, що воєнний стан, на жаль, питання не таке, що затягується, а людям треба якось жити, реалізовувати спадкове майно. Тому постанова містить обмеження і встановлює граничні зупинення перебігу строку для прийняття спадщини або відмови їх прийняття. Далі, кожен юрист, у кого є інтерес, може почитати текст 719 постанови в цій частині і може зрозуміти те, що він нічого не розуміє. Станом на сьогоднішній момент немає жодної людини, яка може протлумачити правильно зміст цієї норми. Я її зараз зачитаю. Строк зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше, ніж на 4 місяці. Свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцям після закінчення строку для прийняття спадщини. Крапка. Ніхто, жоден нотаріус України не знає, як прочитати цю норму, з якого моменту обраховувати цей строк. Крім того, існує категорія думка, що взагалі підхід щодо відрахування 4 місяців можна починати лише тоді, коли ця постанова, 819-та, опублікована. Не можна рахувати ці 4 місяці якби заднім числом. На сьогоднішній момент ми очікуємо на хоча б позицію аналітично-методичної комісії Нотаріальної палати для того, щоб виробити якусь практику єдину. Оскільки, якщо буквально читати цей пункт, жодна людина його не зможе зрозуміти однозначно. Точніше, немає. У нас навіть 2 нотаріусів, які однаково прочитали цю норму. Тобто вона потребує або допрацювання, або коригування, оскільки так вона не працює. Але з постановою взагалі досить цікава ситуація в тому, що якщо ми розберемося, ми юристи, у мене взагалі дуже багато питань до її законності в цілому. Тобто формально я як нотаріус своїй діяльності маю привілейовано користуватися законами України як актами вищої сили. Десь пролунала така думка, може ви мене підтримуєте, може ви мене скоригуєте, але я думаю, кожен юрист чув таку думку, що в умовах воєнного стану постанови Кабміну мають силу закону. Не чули таку думку? Я, наприклад, думку чув, а підтвердження цієї думки у мене немає. Це схоже більше на якийсь концепт римського права з передачі диктаторських повноважень на період війни. І я також питаю нотаріуса, який це чув, де це ви чули? Я це чув під час читання курсу теорії держави і права на такому-то курсі. Я говорю, слухайте, може там щось і розповідали, але поки що на території України, навіть в умовах воєнного стану, закон, цивільний кодекс, який є законом, мають вищу юридичну силу порівняно з цими постановами. І в мене виникає закономірне питання, начебто постанова вона і потрібна, але виникає дивна ситуація, що сама постанова, яка врегульовує певні питання нотаріальної діяльності та реєстраційної діяльності, як мінімум там десь у 20 містах йде в розбіг з цивільним законодавством і законодавством про реєстрацію. Тобто, якщо ми хочемо зупинити строки там якісь, або їх поновити, або їх розпустити, це має відбуватися де? На рівні того нормативного акту, яким ці строки були впроваджені, а не на рівні підзаконного нормативного акту. Це вже така лірика. Тобто це ж не перша проблема, так? Цю проблему спостерігали там з 28 лютого, коли вийшла перша постанова по нотаріусам.
Ну, до речі, я не перевіряв, тому що не було підстав, але, можливо, Кабмін уповноважили на рівні закону свої постанови, своїми постановами регулювати такі питання. Може, таким шляхом пішли. Але це в будь-якому разі це вже до теорії, да. Маємо постанови, і наскільки я розумію, нотаріуси все рівно будуть їми користуватися. Хотів запитати, пам'ятаєш, що коли вийшла 480-та постанова, нотаріуси теж чекали на роз'яснення від нотаріальної палати, тому що теж багато було питань, які мали декілька трактовок. А взагалі ці роз'яснення, вони мають офіційний характер, чи там десь на рівні Мін'юсту скажуть, що у нас інша позиція, коли ми драфтили відповідну постанову? Ви про позиції нотаріальної палати. Так. Ми прекрасно розуміємо, що ці позиції, єдина їх мета – це встановлення єдиної практики. Тобто, щоб всі нотаріуси робили так і у єдиний спосіб. Тобто, роль нотаріальної палати, аналітично-методичної комісії досить висока у визначенні певних стандартів роботи нотаріусів. Але є маленьке але, яке я говорю відверто. Якщо, не дай Боже, почнеться якийсь суд, в суді досить буде важко посилатися на позицію навіть якихось поважних органів Нотаріальної палати України. Оскільки ми, юристи, ми розуміємо, що суддя відкриє постанову, відкриє, можливо, закон, цивільний кодекс тощо, і судді будуть з цих приймати питань досить такі цікаві рішення. І в тому числі, що я особливо боюся, я тільки що цитував пункт, пов'язаний зі спадщиною. Він виписаний таким чином, що його можна протрактувати як завгодно. Я впевнений, що аналітично-методична комісія Нотаріальної палати України на чолі з Інною Бернацькою, вона винайде, правильне, логічне і правильне тлумачення цього пункту, але це не означає, що всі суди всіх рівнів будуть погоджуватися з цим тлумаченням. І от така, коли нормативний акт написаний такою якби якістю, це виникає, що правова невизначеність. Правова невизначеність з огляду на те, що в Україні буде народжено дуже багато судових рішень різних за змістом, оскільки, як ми знаємо, суддя керується у тому числі і своїм внутрішнім переконанням під час прийняття того чи іншого рішення. Тому нас чекають досить цікаві часи. Вітаю з відкриттям судового реєстру. Да, до речі, без судового реєстру нам працювати нотаріусом було просто елементарно страшно. Мало хто знає, але перед тим, як, знаєте, от у нас думають як всі, що нотаріус перевіряє там певну договір, угоду за певним алгоритмом тощо. Так, дійсно, але досить часто, коли ми хочемо продвинуто перевірити певний об'єкт, ми користуємось таким сайтом, як судова влада. Там є можливість, знаєте, мені смішна позиція влади, яка закриває від нотаріусів реєстр повністю судові, типу, щоб зберігалася там особа 1, особа 2. Але продвинуті нотаріуси розуміють, що за допомогою сайту «Судова влада» я з легкістю можу розшифрувати, хто така особа 1, хто така особа 2, особа 3. Але знову таки, не відкривають нам. Але перед тим, як перевірити певне майно, для того, щоб дізнатися цікаву історію власника, завжди ми забиваємо ім'я власника на сайті судового влади, і, як правило, вилазить на екрані у нас певна історія життя. І ми знаходимо певні судові спори, про які нам невідомо ані з державних реєстрів тощо. Тобто це, знаєте, робота нотаріуса, як Шерлок Холмс, лазиш по реєстрам, встановлюєш потроги і щось десь на якомусь рівні знаходиш. Але висловлю позицію, що сайт судових рішень, або його треба взагалі прибрати, або його треба зробити відкритим, а не так, що він приоткритий. Да? Там воно наче секретно, а тут воно все відкрите для тих, хто знає. Ну, такий момент. Дмитро, чи є щось із такого навіть
найбільш ключового по 719 постанові, що ви ще не сказали, чи можемо переходити далі. Коли завершите з постановою, я б хотів, щоб ви сказали декілька слів про ДЗК, чи працює в повному, чи відкрили нотаріусам доступ. Ви чув, що відкрили, але у деяких нотаріусів є проблеми з цим. І чи можна там повноцінно проводити транзакції по землі? Дивіться, з ДЗК історія взагалі досить така, ну я скажу так, сумна, вона давно сумна, ще до війни. Оскільки перше, що виборював нотаріат взагалі, це безкоштовний відкритий доступ до ДЗК. Досить довго існували різноманітні концепції доступу за певну тисяч гривень тощо і так далі. Але це все ж таки частина, що це державний реєстр, як ніяк. Він не може продаватися так за гроші тощо. І дивіться, станом на перший момент, що таке ДЗК? От що ми розуміємо перед ДЗК? Давайте я розділю їх на три елементи. Перший елемент – це можливість замовити відповідний витяг для того, щоб посвідчити договір. Він замовляється онлайн за биттям кадастрового номеру. Можна. Другий випадок, коли ми працюємо з землею сільськогосподарського призначення, нотаріус за спеціальним доступом перевіряє так звану консолідацію земель. Тобто ми перевіряємо, скільки земель у кожної особи є в наявності, щоб не перевищити ліміт, встановлений законодавством. Це також цей доступ є. Третій доступ, який є важливим, але іноді от те, що всі стоїть питання, що там з ДЗК. Да, у нас є таке питання, що ми як на пороховій бочці збираємось для того, щоб посвідчити договір, аж раптом з'ясовується, що без будь-яких попереджень не працює взаємодія між ДЗК та ДРРП, тобто між Державним земельним кадастром та Державним реєстром речових прав. Якщо це відбувається, навіть через технічну якусь причину, ми заблоковані, ми не можемо завершити реєстрацію. І тому ми працюємо в такому режимі, у нас, знаєте, як ми кажемо, що зв'язки мають сойтись як-то там по-нормальному на небі, щоб у нас все вийшло. Це має бути такий щасливий день, щоб у нас запрацював і ДЗК, щоб у нас запрацював Державний реєстр речових прав на платформі Unity Base, щоб це все не зависло, щоб все це допрацювало до кінця і щоб все у нас якби було гарно. І якщо це відбувається, ми вважаємо, що день пройшов щасливо. Але, на жаль, не всі нотаріальні дні є щасливими. Відповідь зрозуміла. Держгеокадастру є над чим працювати, так? Та його державне підприємство. Вони стараються, ну так збирають, але я ж кажу, що проблема ДЗК, я б не сказав, що це воєнна проблема. Воно була до війни, вона є під час війни, є зараз, і ну, вона є. На жаль, ця проблема є, я б сказав, і технічного характеру, це стабільність функціонування реєстрів. Я поясню на прикладі, що таке робота реєстрів. Це от ну, вирішили, вибачте, серед білого дня, будній день що зробити, і відробили всім доступ. Це не сприяє цивільному обороту, коли, вибачте, сторони збиралися зі всієї території України в одному місці для того, щоб сидіти і 4 години спостерігати над тим, щоб ДЗК якось обновлювався. І, ну, тобто не ДЗК, а там і ДРП не працює тощо. Ми завжди наводимо приклад, чому коли не працює Приват-24, про те, що він не буде працювати, Приват-24 застосунок попереджує за декілька днів, що в такий-то час він не буде працювати. А тут виробили і забули. І я, до речі, повернуся, ще цікава історія, чому взагалі виникла певна напруженість доступом до реєстрів нотаріусів. Нотаріуси доступи до реєстру не мали під час воєнного стану, це до 19 квітня 2022 року. Але вибачте, якщо мені дуже хотілося, ви будете здивовані, я міг скористуватися платним доступом різноманітних інформаційних посередників, я їх не буду називати, які чогось мали доступ до цього реєстру в режимі, як мені називають, АПІ. Ну, тобто АПІ доступ до реєстру. Тобто виникала цікава ситуація. Нотаріус перевірити не може якісь дані в реєстрі, а в інтернеті для тих, хто дуже знає і має якусь дивну підписку, можна перевірити ці дані. Так було саме із Державним земельним кадастром. Так він якби не працює, а з'являється для якогось комерційних структур, він якби чуть-чуть і працює. І так виникла певна напруженість.
Ну, з цими реєстрами. Зрозуміло. Дмитро, дякую за першу частину вашої доповіді. Ви знаєте, настільки цікаво, що просто не міг вас перебувати, хоч ми трохи вже по часу вибираємо. Зараз будемо переходити до другого питання. Там, я думаю, ми швидше пройдемось, поговоримо про транзакції, тому що ви частково і навіть місцями багато про це вже сказали. Я хотів, закінчуючи тут, звіритись з вами. Можливо, ви чули з якихось нотаріальних чатів чи володієте якоюсь офіційною інформацією. За період спочатку військових дій в регіонах, де була окупація чи активні бойові дії, чи якась статистика, як багато нотаріальних бланків було вкрадено чи втрачено, нотаріальних печаток. Бо в цьому є потенційні ризики, так що в обігу з'являться якісь підроблені документи, які не будуть фігурувати в реєстрах, але десь в побутовому житті на їх підставі будуть здійснюватися якісь правочини. Давайте скажу так, досить цікаво. Я не володію статистичною інформацією, нею не володіє ніхто. Є тільки припущення і певна інформація, яка ходить, ну так сказати, з вуст в уста. Що стосується печатки нотаріуса. Якщо вам дуже потрібна печатка нотаріуса, ви можете ввечері звернутися до будь-якої фірми і абсолютно офіційно її виготовити. Я досить, знаєте, її всі там зберігають як сімейну реліквію, але її дуже, так, в неї вже втрачена символічність певна. Що стосується банків нотаріальних документів? І чому, взагалі в чому в них сутність? Якщо бланки викрадено, то існує технічна можливість знецінити ці бланки. Якщо у нотаріуса викрадено, скажімо, 500 бланків, він звертається з відповідним повідомленням, і ці бланки вносяться до єдиного реєстру бланків, як такі, що вкрадені, зіпсовані, анульовані, тощо і так далі. Тобто застосувати цей бланк під час нотаріальної дії нереально, в принципі. Але існують випадки, коли бланк застосовується у випадку, коли його просто не перевіряють. Тоді я допускаю, що викрадений бланк може становити певну небезпеку. Бо їх нібито продають, я так бачив, потрошки можна купити, кому треба. Знаєте, як завжди шутка така є, що чомусь нотаріаті як? Бланк заповнений, коштує набагато менше, навіть сказано, ніж пустий, ну там повністю. Але знову таки, говорячи про цінність бланків, я б не вважав його зараз таким безцінним, як то кажуть, якщо у нас дозволені певні нотаріальні дії вчиняти на білих папірцях папері. Я цю ідею ось особисто я до сих пір все одно не підтримуємо, оскільки, як я назвав, у бланка завжди є запобіжник. Він має номер та серію. І цей бланк за номером та серією завжди можна внести у систему бланків і позначити його, як там анульований, зіпсований. На жаль, якщо ми оперуємо папірцем А4, то, вибачте, тоді треба хвилюватися, якщо вкрали пачку паперу А4. Ну, така дія. Тобто я б не робив трагедії з точки зору захисту прав власності у викрадених банках. І головне – вчасно повносити цю інформацію як актуальність викрадених бланків. Все. Оце зона відповідальності кожного нотаріуса, правильно? Це залежить від відповідальності нотаріуса, але знову таки, тут треба розуміти тому, що ми зараз не володіємо абсолютною інформацією, абсолютною, про те, скільки, у кого, як, чи контролює нотаріус свій офіс, чи може нотаріус, який в силу непередбачених обставин, взагалі не знає, що відбувається у нього в офісі. Ну, я не можу зараз судити. Ніякої такої інформації статистичної
фізичної зараз немає. Але вчиняються певні запобіжні моменти для того, щоб якщо банки опиняються на непідконтрольних територіях, то вони фактично, назвемо їх так, заморожуються чи як. Потім, коли все нормалізується, я впевнений, буде нормалізовано на всій території України, ці банки будуть у відповідних системах розморожені і можна буде використовувати. Але я кажу одно, молитися на нотаріальну печатку не треба. Там іноді, знаєте, у нас як почалась війна, всі нотаріуси там кинулись. От давайте рятувати ту печатку. Ну що, ну можна нову зробити це так далі. Але тут у нас інша проблема – це збереження нотаріальних архівів. Тут інша небезпека. Ви розумієте, що фактично нотаріальний архів – це кучка паперів, які зберігаються під носом у кожного нотаріуса. І так само, коли відбуваються загарбницькі дії з боку окупантів, вони захоплюють архіви, як правило, просто викидають накоплені роками інформацію на вулицю, як не потрібно. І, на жаль, це так відбувається. Тобто ми іноді втрачаємо. Це, знаєте, от хто робить погано для нотаріальних архівів? Це окупанти, а ще правоохоронні органи. Вибачте, але я, користуючись нагодою, скажу, в мене не вкладається в голові, якого, як то кажуть, хріна, там приходить, наприклад, податкова міліція, скажімо, Сумської області, і у нотаріуса вилучає всі оригінали примірників договору купівлі-продажу нерухомого майна. Я питаю, а нащо воно вам? В оригіналі. Вам же сам факт підпису не оспорюється. Вони що розслідують? Податковий якийсь там злочин. Їм достатньо отримати копію, їм достатньо ознайомитись з матеріалом. Ні, давайте оригінал. А потім з'ясовується, що оригінал документу, який вони вилучили у нотаріуса, валяється в коридорі якогось РГУ. Ну, не підшити це. І ми в нотаріаті іншу проблему аналізували. Що якщо вже правоохоронний орган в процесі тимчасового доступу до документів по старому виїмки заволодів цим документом, назад його отримати нереально, по крайній мірі, в цілому вигляді, а не в вигляді мішку там або чогось. І це, і я вам скажу чесно, що така діяльність правоохоронних органів призвела шкоди більше, по статистиці, ніж може бути таке, що відбулося на тимчасово окупованих територіях. Просто викидають документи. Як підказка, знаєте, як іноді треба позбавитись від іпотеки? Іпотека давець викидає свій екземпляр договору, у іпотека держатель, наприклад, викидає там потрібна особа у банку під час трансформації тимчасово викидає екземпляр договору, а потім слідчий приходить до нотаріуса і у нього здійснює виїмку третього оригіналу договору. Все, джекпот, нічого робити не треба. Але так, згідно з законом про реєстрацію прав, ми презюмуємо записи в реєстрі прав. Буває таке, що, знаєте, тут треба 3 години дискутувати на рахунок записів про реєстр прав. Але з іпотекою у нас відбуваються цікаві зміни, які. Спочатку іпотека може з'являтися в реєстрі, потім виходити з реєстру і потім знову там з'являтися. У нас є досить цікавий закон про відновлення, про систему гарантування вкладів, він називається. І там є така стаття цікава, 37, про нікчемність правочинів, яким банк вчинив, яким він відмовився від певних зобов'язань тощо. І досить часто так буває, що іпотеки в реєстрі немає, а потім вона на підставі паперового носія, договору іпотеки, повертається до реєстру у зв'язку з одностороннім актом тимчасової адміністрації цього банку, який діє на підставі закону про систему гарантування вкладів. Ну, це довга дискусія, про неї можна говорити досить довго, і це специфічна тема. Окей. Ну, дивіться, у мене є надії як щодо кримінально-процесуального законодавства, так і щодо будь-якого іншого, в тому числі нотаріального законодавства. У нас є повістка від Європейського Союзу щодо адаптації нашого законодавства, його покращення. Будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому на шляху до ЄС будуть позитивні зрушення. Дмитро, ви розповідаєте якісь такі цікаві інсайти, неочевидні речі і провокуєте мене постійно на якусь дискусію в сторону. Дякую, питання, ми готові. Дякую.
Дивіться, давайте пройдемо до другого блоку, поговоримо про конкретні транзакції. У мене початкова ідея була поговорити про те, що дозволено там більше відштовхуватися від 480-ї постанови, але там, враховуючи те, що у нас на дворі вже по суті набрала чинність 719-та постанова, яка ще більше розширила перелік дозволеного, можливо, оптимальніше, в тому числі для економії часу, поговорити про те, що лишається забороненим, так, щодо операцій з нерухомістю. Частково ви вже зачепили тему повторних перепродажів, так, в деяких випадках, коли ти виводиш майно зі статутного капіталу. Можливо, ще нам варто щось згадати. Ну, ми не говоримо про якісь очевидні речі, так, наприклад, обіг земель СГ призначення, те, що не пов'язане з військовим станом. От власне обмеження, які виникли в результаті військового стану і які не були усунуті 719-ю постановою. Що ще можете прокоментувати? Так, от що не можна зробити? Давайте. Зараз, станом на теперішній момент, можна зробити практично все. Тобто всі транзакції є відкритими. Весь спектр цивільно-правових договорів тощо. Весь спектр договорів відкритий, окрім що у нас встановлений місячний, ну, певний запобіжник на повторну транзакцію з майном. Так можна продавати, купувати майно. Все вільно. Так само це певні дії пов'язані з державною реєстрацією в реєстрі юридичних осіб. ЄДР. Тобто зараз можна сказати, практично дозволено на 95% весь спектр операцій, який був до цього, ну, моменту, і за виключенням деяких ускладнень, я ж сказав, там якщо довіреність, її треба підтвердити. Але зараз цивільно-правовий оборот є розв'язаним. Земля сільськогосподарського призначення знаходяться в обігу. Ну, але я залишаюсь при думці, що це не війна винна, але земельні відносини. Всі там очікували якогось такого бурного старту того ринку землі. Не відбулося цього. Немає цього і стану на сьогоднішній момент. Немає. Оскільки та процедура, яка впровадила держава щодо земель СГ призначення, вона настільки, ну я змовчу, але ну настільки висосана з пальця, що практично для того, щоб купити ту нещасну землю, треба пройти там таку перевірку, в якій фактично немає ніякого сенсу, ніякого взагалі. Оскільки у держави по землі СГ призначення завжди є запобіжник. Якщо перевищує 100 гектарів, землю заберуть. Не треба нагромаджувати було цей механізм перевірок. А так, станом на теперішній момент, у нас фактично все дозволено, але треба негайно вирішувати питання зі спадщиною. Це, що стосується спадщини, це цікавіший приклад. Буде час, от кожен юрист, хто нас слухає, навіть той, кому спадщина не потрібна, як така, нехай відкриє, яким чином можна виписати норму так, щоб її не можна було прочитати. Я кажу, це ну, треба мати певний ну, талант для того. Так само у нас виникли в нотаріаті багато різночтінь щодо словосполучень, які вживаються в постанові, а саме, наприклад, коли ми говорили про довіреності, то там вживається словосполучення про заяви. І написано, справжність підпису на такій заяві має бути засвідчена нотаріусом не раніше, ніж за 7 календарних днів. Тобто, якщо ми буквально прочитаємо цю норму, а не логічно, а буквально, то я можу її прочитати так, що навпаки, якщо довіреність посвідчена раніше за 7 днів, ну, за 5 до договору, то вона є дефектна. Але логічно, ми думали, знаєте, тут така ступація, да ні, ми тут думали, ми мали в виду, ну, тут от буде от таке, от, ну, як це. І я дивуюся, іноді дивуюся, про те, от просто буде час, кому не потрібен той нотаріат. Але, шановні юристи, витратьте час, просто прочитайте словесні обертони, які містяться в постанові.
не раніше, ніж за один місяць до дня укладення. Хоча тут должно бути не пізніше, ніж за один місяць. Ну, перепутали, ну так і будемо жити. Окей. А це б не було, воно якби смішно трошки, але я завжди кажу, над нормативним актом працює набагато більше людей, ніж ми собі уявляємо. В цьому є проблема, бо часто текст, який пропонує автор, це особливо стосується якихось важливих законів, які на слуху, де кожен хоче бути дотичним, попіаритися, і потім від того першого драфту там майже нічого не лишається. І ти читаєш і розумієш, що там з першої редакції і редакції до другого читання це, ну, це просто каша якась, і втрачається сенс. Це нормально, але не зовсім нормально, коли, знаєте, мали на увазі, почали за здрав'я, а прописали за упокій. Ну так от буває. Так часто цим і закінчується. Дмитре, я вам вдячний за цю частину також. Скажіть, будь ласка, практичне питання, чи можна зараз отримати довідку з реєстру прав, чи все як і раніше, повний бан? Що ви розумієте про довідку? Інформаційна довідка в відкритому режимі, яку за допомогою електронного цифрового підпису. Давайте так. Я, на жаль, наскільки мені відомо, це, ну, там є якісь проблеми з цим. Ну, але я можу сказати, що звернувшись до нотаріуса, ви можете отримати за заявницьким принципом інформацію з відкритого реєстру, з державного реєстру речових прав. Не будучи власником майна. Тобто, я, наскільки я зрозумів, питання таке, що на сайт заходиш, там вже нема такого сплатити карткою онлайн, заблокований цей доступ поки що. До нотаріусів звертайтеся, можна отримати. Все працює, вчора брали. Ну. Певний час нотаріуси відмовляли давати цю інформацію, якщо звертався не власник. Якщо нотаріус таке робив, то він робив на підставі якихось там своїх внутрішніх переконань, оскільки дані Державного реєстру речових прав є відкритими, точніше окрема частина даних. Там є певні критерії надання доступу інформації власник, не власник, але все ж таки загальне право якого. Я можу піти формально до нотаріуса і отримати інформацію щодо певного майна. Дані є відкритими. Чи це правильно, чи це неправильно, це інша річ, але за законом саме так. Можна дзьорнути. Дуже важливо, що ви це озвучили. Ви як авторитет в сфері нотаріусу. Я сподіваюся, що можна буде апелювати до цього відео, да, до ваших слів в комунікації з нотаріусами, які відмовлялись до цього часу це здійснювати, якщо вони досі не змінили позицію. Я хотів додатково додати просто декілька думок з точки зору практики по транзакціям з нерухомості. Оце питання було щодо довідки. Дякую, що ви покрили. Тобто, по суті, це обмежувало можливість зробити базовий due deal об'єкта нерухомого майна. Супер, що ця проблема вичерпана. Або, можливо, її ніколи не було, да, і вона була створена на звичайному місці. Далі, до останнього часу у нас були заблоковані share deals, тобто можливість купувати актив через купівлю компанії власника цього активу, да, тому що були обмеження на зміну учасників, бенефіціарів юридичної особи, і наскільки я розумію, да, Дмитро, можете поправити, буквально менше тижня, як дозволили змінювати дані про учасників і бенефіціарів в ЄДР? Давайте так. Дивіться, зараз у нас вже, ну як сказати, на щастя, відновився оборот. Ви правильно зазначили, що це, ну, не було зовсім правильно, коли заблоковано все. Ну, тобто, давайте почну. Ви сказали щось про due diligence об'єкт нерухомого майна. Моя думка така: за витягом з реєстру ви його не зробите. Для того, щоб зробити перевірку об'єкта нерухомого майна, треба працювати з певними даними реєстру, які ви у
витягу не побачите. Я зараз, ну, мені треба 3 години розповідати, що саме треба дивитися, там які цікаві речі в реєстрі. Але витяг це такий, знаєте, верхушечка айсберга. Звичайно, це база, це база, це побачити титул є чи немає. Да. Ви розумієте, як юрист, з чого треба копати? Або куди копати, або копати, чи взагалі, що там повний з це. Але цікавості кроється не там. Цікавості кроється там, де може побачити тільки ці цікавості особа, яка безпосередньо працює з Державним реєстром речових прав. Детально це 3 години розповідати. Що стосується обороту часток, то я кажу, ну, якби, я знову скажу тут особисту думку. Ну, знаєте, от... завжди є такий метод лікування, найпростіший. Щось там заболіло на ноги, отрізати ногу. Ну, от такий, от, знаєте, радикальний. Так само було і з корпоративними правами, з операціями, з корпоративними правами, що ви сказали. Замість того, щоб якось їх там потихеньку включати, ми втратили значну кількість часу, коли просто економіка стала. Через що ми втратили час? Оскільки певні регулятори, які врегульовували ці відносини, просто не обрали найпростіший шлях. Що зробити? Заблокувати. От давайте так, що треба робити? Ну давайте проще запретіть, як це, ну як і все. А виявилося, це як саме, як заборона там алкоголю, наприклад. Ну вона нібито є, ну там якісь шляхи, щось. Тобто підтверджуєте, да, що десь тиждень, як ця проблема... Я підтверджую, думаю, що зараз руки, не руки, а можливості в реєстрах, розв'язані з зарахуванням обмежень з російським елементом. Ну, про них треба детально, але там, ну, як сказати, жодного нотаріуса-реєстратора не підніметься рука щось там робити. Ну, це таке. Так і є, підтверджую, коли продзвонюєш нотаріусів, там майже кожен обов'язково коментує, що головне, щоб не було російського елементу. Так. Це так і є. Тобто, по суті, наразі у нас розблоковані 6 ділз, можливість купівлі компаній власників нерухомого майна. Ця проблема, до речі, була актуальною навіть для угод, які укладалися за межами України, так, там, за популярним англійським правом. Теоретично можна було щось зробити. Але знову таки до кінця в Україні завершити транзакцію не можна було, бо не можна було дані про бенефіціарів внести. Ну, є так. Невелика проблема, там по суті там, не супер наслідки тяжкі, але все ж таки, якщо робити по-білому, це трохи заважало. Далі погано працював антимонопольний комітет. Вони з початку введення воєнного стану призупиняли розгляди всіх заяв про концентрацію. Їх позиція була така: ви маєте подати повний пакет документів. Ми відразу призупиняємо їх розгляд. Але ви, в принципі, можете укладати угоду, так, і ми до вас застосуємо найменший рівень штраф, найнижчий, ми не будемо лютувати. Ну, тобто дивна ситуація, насправді, так, коли сам регулятор каже, що, ну, порушуйте закон, ми будемо там по мінімальці штрафувати, а начебто зараз теж в цьому місяці ще регулятор почав по повній процедурі розглядати заяви. А ті заяви, які були подані до поновлення цього нормального режиму роботи АМК, вони можуть бути або розглянуті за новими старими правилами, або от за цією концепцією, що можете укладати угоду до кінця воєнного. Зараз без рішення АМК, яке буде ухвалене тільки після закінчення воєнного часу, і до вас буде застосована мінімальна штрафна санкція. Ось, значить,
Із цікавого також НБУ обмежує транскордонні розрахунки. Це постанова 18-та. Коли це може бути актуально, якщо власник нерухомого майна є іноземна компанія, іноземний громадянин, який не має українського банківського рахунку, і тобі потрібно перевести кошти на його іноземний рахунок, це може бути труднощі. Але, в принципі, і дякую Дмитру, що ви декілька разів це підкреслили, бачимо, що ринок все-таки оживає, і оці останні рішення, які ухвалюються впродовж десь півтора місяця, вони підштовхують, вони допомагають ринку ожити. Є надія, що ці консервативні рішення в тій мірі, де вони вже не потрібні, да, там, як мінімум в регіонах, де не ведуться активні бойові дії, поволі будуть усуватися. Так, Дмитро, ви хотіли щось прокоментувати? Я хочу сказати, знаєте, тут, щоб завжди щось запрацювало, треба було штовхати. Тупо штовхати. Я не знаю взагалі, чи дійшли б руки. От я думаю, що тут прослухає із Мін'юсту хтось і так далі. Руки до 480-ї постанови першого кроку. Взагалі, якби не було а тиску нотаріальної спільноти, тиску, дякую, близьких до нотаріату депутатів і певного тиску бізнес-спільноти, які закидали Мін'юст просто листами про те, що треба відновлювати роботу. Так не можна. Я так зрозумів для себе, що комфортна була позиція органу, закрити реєстр і сидіти. Все. Все гарно. Знаєте, немає обороту, немає двіжу, немає проблем. Була така позиція. І цю постанову буквально видавили. Нотаріат, до речі, відразу вважав, м'яко кажучи, недоречною ідеєю з довіреностями, їх обмежувати тощо. Але була зайнята така позиція, що нехай хтось інший також про це буде говорити. Так і відбулося. От результат 719 постанови є те, що явні ляпсуси 480 постанови, їх нотаріат вже не просував нічого. Інші особи, які страждають через те. Оскільки от є таке, знаєте, у регулятора іноді є позиція, що от нотаріуси там щось хочуть собі. Насправді це не нотаріуси хочуть собі. Це бізнес, це громадяни і так далі хочуть собі. Нотаріат – це лише певний інструмент реалізації чогось. І в цього разу якби нотаріат мовчав, але знову-таки повернулися до того, що жити за принципом посвідчення правочину за місцем знаходження майна неможливо. І крапка. Коли приймалася постанова 480, про це казали, що не робіть цю помилку, не робіть цю помилку. Це нонсенс, це просто не вкладається в це. Але прописали. Чому прописали? Оскільки не завжди той, хто працює з певною нормою, може змоделювати дію цієї норми на практиці. Але так воно відбулося. Ну що, залишається сказати лише, що сподіваємось на покращення. Дмитро, останнє запитання, якщо можна, дуже коротко, можливо, якийсь лучик оптимізму. Порівнюючи поточний сезон, наприклад, минулим сезоном, наскільки сильно просів ринок по транзакціям з нерухомістю? Тому що те, що мені доводилось чути, що місто Києва хоча б продається, покупається, там нема такого, що нотаріус не проводить жодної операції з нерухомістю. Давайте поділимо операції на активні і рутинні. Рутинні – це дарує бабуся, онуку і так далі. Це воно як було, так і є. Давайте про активні поговоримо, але коротко. Прошу, наоборот. Проводяться операції, все не так погано.
Я особисто не зустрічав поки що там дикого попиту у високому ціновому сегменті, але все ж таки операції проводяться. Я скажу особисту думку, я маю, ну, як це сказати, надію все одно, що більшість людей вирішить залишитися в Україні, у нашій рідній країні, і тому все ж таки будуть операції направлені на купівлю про певного нерухомого майна тощо. І ринок є, статистику навести важко, оскільки зараз досить цікавий з точки зору статистики місяць. Це червень. В червні і в тому році він не є показовим. Показовим, на моє особисте переконання, є вже серпень місяць, ну і вересень, там жовтень. В червні все замирає, але все ж таки операції зараз є. Супер, почули. Дмитро, дуже дякую, що зголосилися виступити і поділитися своїм досвідом. Я думаю, зможемо повторити, коли набіжить ще певна кількість там проблемних або неврегульованих питань, якщо будете не проти. Я також дякую Тетяні Філатові, Анастасії Бідах за те, що доєдналися до нашого івенту. Дякую всім учасникам, які були з нами, слухали. Дякую Асоціації правників України за допомогу з організацією. Тоді на зв'язку, колеги. Віримо в наші Збройні Сили, обов'язково переможемо. Всім гарного дня. Дякую. Дякую, всім дякую. Дякую, Дмитро, за те, що приєдналися, за дуже цікавий доклад і певні інсайти, які ви бачите вже наприкінці останніх 100 днів війни з ринком нерухомості. Дякую, колеги, за участь і дуже цікавий івент. Я теж хочу приєднатися до дякую. Андрій, тобі дякую за модерування класне, Дмитро, за наповнену дуже доповідь, цікаво, що не хотілося не перебивати, а хотілося тільки слухати повністю. Прям от ми всі дуже уважно не шаруділи і слухали вас. Я впевнена, що люди, які долучилися, наші колеги, також слухали з задоволенням вас. І дякую вам велике за захід і побачимось на наступному. Побачимось. До побачення. Заходів. На все. До побачення.